Здоров'я та життя рідних чи 2,5 тисячі доларів. Троє уродженців Балти 33, 24 та 22 років взяли у заручники 25-річного одесита. Злочинці схопили потерпілого на Миколаївській дорозі та заволокли до орендованої квартири, де вимагали повернути борг розміром у 2,5 тисячі доларів США. Натомість потерпілий не брав ніяких позик. У разі невиконання вимоги злочинці погрожували розправою із близькими. Потрібну суму чоловік мав зібрати за 3 години. У відведений правопорушниками час на пошуки грошей потерпілий звернувся до поліції. Одного з фігурантів справи затримали у квартирі, де тримали молодого чоловіка, інших двох – на шляху до Балти. Наразі злочинцям загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрюваних правоохоронці затримали через декілька годин. Їх помічено до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисникам вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 146 та частиною 3 статті 189 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.